Як пройшла ніч на Бахмутському напрямку, яка наразі оперативна ситуація? Ситуація на Бахмутському напрямку залишається вкрай тяжкою та все ж контрольованою. Ворог не помічає спроби взяти місто, взяти в оточення місто, намагається дійти до трас з півдня, це Костянтинівка-Бахмут, з півночі це Слов'янськ-Бахмут. Успіху великого там немає. Так, траси наразі вже є небезпечними для проїзду, але під контролем української армії. Пане Романе, я перепрошую, наскільки близько зараз ворог перебуває до траси? З півдня, це траса Костянтинівка-Бахмут, ворог підійшов десь приблизно на кілометр до траси. Тобто траса вже є прострільною. До траси, те, що на півночі Слов'янськ-Бахмут, ворог плюс-мінус там трошки далі, там порядка 3 кілометрів, але траса все ж є теж прострільною. Намагання ворога взяти ці траси вже тривають доволі довгий період. Великих успіхів він не має. Вони кожну якусь посадку, кожну якусь нестратегічну посадочку, яку там мають невеличкий успіх, припідносять, ніби це там подія величезна у військах, що вони досягли величезного успіху. Це не так. За кожну таку малесеньку посадочку вони кладуть голови сотень своїх, так би мовити, бійців, які і замерзають там, яких ніхто не забирає поранених. Тобто там повний цинізм і цієї ситуації, що відбувається тут. Наші бійці, наші хлопці, хлопці з батальйону «Свобода» неодноразово навіть спостерігали таку ситуацію, як група там десь з 5 осіб цих кацапів вирухалися, і ні для кого не секрет, що існують мінні загородження. Вперемося в таке одне з мінних огороджень. Відповідно, вони послали одного із цих чмобіків своїх новомобілізованих. Типу, піди подивись, що там. Він благополучно підірвався. На зміну йому привели того чмобіка наступного, хто не бачив цю картину. Він почав подорож з місця, де підірвався попередній. І, власне, теж підірвався. Ось таким чином вони намагаються досягти якогось успіху. Ворог застосовує застарілу жуківську тактику, та все ж він її зараз трохи модернізував. Вони зараз спочатку криють артою позиції дуже кріпко, потім посилають якісь свої піхотні підрозділи для виведення, так би мовити, розвідку бою. Після чого знову криють артою. Причому ці піхотні підрозділи, які посилаються в авангарді, вони однозначно лягають в українську землю і перетворюються на удобрення. Їх ніхто не рахує, їх ніхто не забирає. Зараз на нашому напрямку, на напрямку батальйону «Свобода», на Бахмутському напрямку, там де стоять ще інші підрозділи Збройних сил, такий собі мікс цього військового контингенту, якщо це можна назвати військовим, який складається в принципі з 3 таких основних частин. Це ці залишки недобитків вагнерів, які майже розбиті, та все ж невеличкі залишки їх тут є. Потім новомобілізовані ці чмобіки, яких там десь 5 днів губинці потримали на якомусь полігоні, кинули сюди на смерть. І відповідно є штатні російські військові. Так от єдиний, кого вони більш-менш притримують, це своїх, так би мовити, військових. Ці чмобіки і вагнера – це просто розхідний матеріал, просто м'ясо. Бачили також повідомлення про те, що прикордонники збили один літак, російський Су-25 штурмовик. Їх літало там 3 в тому районі, в районі Бахмуту. От до вас питання, наскільки активно зараз працює російська авіація штурмова, зокрема і гелікоптери ударні, і з іншого боку, наскільки вдається українській авіації також підтримувати наші війська? Працює авіація одної сторони, і наші хлопці дають їм прочуханки, і кацапи, на жаль, літають. Ситуація поспаднюється тим, що нам потрібно новітнє озброєння. Тоді в кацапів не буде змоги долітати туди, куди вони зараз
можуть долітати. Наразі є присутність їхньої авіації, вона наносить, на жаль, час від часу враження. І ось ці всі випадки, що були там нещодавно, вибух в Краматорську, в Костянтинівці, це все наслідок того, що кацапи, у кацапів є дальнобійна арта, на жаль, яку вони використовують. У нас теж вона є, але потрібно більше і потрібно новітніше. Пане Романе, ще про загрозу з повітря. Один український військовослужбовець розповідав, що декілька днів тому росіяни дуже активно почали застосовувати дрони камікадзе. Яка в них тактика на тлі застосування цих дронів? І наскільки часто ви бачите, що окупанти не тільки застосовують свої розвідувальні БПЛА, але ще і дрони камікадзе? Ми з побратимами з батальйону неодноразово тут їх бачимо. Я думаю, що цих дронів бачив багато хто з українців, тому що Кацап'йо їх, на жаль, запускає вже давненько і часто. Ось. Та все ж, дивіться, він не є керованим, він б'є по якійсь одній точці, заздалегідь підготованій. Тому сказати, що ці дрони – це, ну, панацея, і що вони там чимось принесуть величезну їм користь, то ні. Наразі, наскільки мені відомо, ці дрони, ну, теж в них немає потужності, щоб ці дрони виготовляти. Ці дрони – це їм там звідкись постачають. І думаю, вони мають скоро закінчитися. Пане Романе, ми знаємо, що і нашим українським захисникам потрібні дрони розвідувальні, тому ми закликаємо наших глядачів долучатися до збору. Ми підкріпимо банку батальйону «Свобода» під цією нашою бесідою, яку ми опублікуємо трішки згодом. Тому, будь ласка, закликаємо усіх донатити і долучатися до збору. Дякуємо вам, що... Ще наостанок пару слів я попрошу. Можете зараз в прямому ефірі сказати, що станом на сьогодні найбільш потрібно для потреб вашого батальйону? Станом на сьогодні для потреб нашого батальйону «Свобода» найбільш потрібно – це прилади бачення, тепловізори, нічні прилади бачення, це дрони з тепловізійними прицілами, адже ворог зараз, ну, зачасту він штурмує вночі позиції, тому щоб його роздивитися і краще нищити. І плюс дрони, знову ж таки, це для коригування нашої артилерії використовується, тому що без очей в небі завдавати удару точного, ну, це вкрай важко і, можливо, навіть неможливо.